Честь, гідність, свобода. Під такою назвою пройшла товариська гра з баскетболу на візках. Захід відбувся 21 вересня в спорткомплексі «Олімп». Позмагалися між собою учасники команди «Одеса Баскет». Це спортивний клуб осіб з інвалідністю, де проводиться реабілітація за допомогою адаптивних видів спорту. Ініціативу виявила громада міста Южного провести відкрите тренування, змагання серед ветеранів на візках, з баскетболу на візках серед ветеранів. «Одеса Баскет» – це повний комплекс, це клуб, спортивний клуб людей з інвалідністю, який має досвід великої роботи з людьми з інвалідністю, з ветеранами, соціальна адаптація, розташований в місті Одеса, інтегрований в комунальні заклади, лікувальні заклади міста Одеса, де надає допомогу безпосередньо всім учасникам реабілітаційного процесу, допомагає лікарям в лікарнях, тобто це командний реабілітаційний, командний процес. Всі члени команди «Одеса Баскет» – це люди з інвалідністю, які мають тяжкі ампутації, тяжкі травми. За рахунок фізичного спорту, активності вони соціалізувались і прийшли в суспільство вже підготовлені. Ми повернулися з лікарні. Володимир – ветеран російсько-української війни. Захисник зазнав тяжкого поранення. Він пройшов протезування та навесні цього року долучився до команди «Одеса Баскет». Захватів від таких заходів вони відбуваються в нашій команді «Одеса Баскет» дуже часто. Ми нарощуємо темпи, вони мотивують. У нас команда складається в основному з ветеранів війни і людей з інвалідністю. Люди, коли починають грати, ми бачимо в їхніх очах мотивацію до спорту, до життя, до відновлення. Раніше до служби в армії, ще під час служби в армії, в Збройних силах України я займався різними видами спорту, баскетбол також туди входив. Ну, потім війна, я отримав поранення і в деякому сенсі, можливо, трохи втратив якусь надію на повноцінне займання спортом. Але на весні цього року мене запросили до реабілітаційного центру і ми почали займатися різними видами спорту, які входили там баскетбол, плавання, гольф, також спортивний більярд. І я побачив себе в цих видах спорту. Підвищили мою мотивацію. Ну, загалом все добре. Спорткомплекс «Олімп» минулого тижня отримав ліцензію на проведення реабілітації осіб з інвалідністю. Проте, щоб відповідати вимогам, в закладі мають ще усунути недоліки. Дивилися з працівниками, що ми можемо зробити своїми руками, тому що ми розуміємо, що кошти зараз в нашій громаді дуже мало і ну, дуже великі кошти треба, щоб проєкти зробити. Но ми намагаємося робити зі спеціалістами своїми і робити так, щоб було зручно для наших хлопців, для ветеранів, які отримали поранення. А що це саме? Це якісь поручні, сходи? Що це? Це пандуси, поручні, які ви бачите там в тренажерному залі, щоб можна було зручно спускатися. І також зробити, щоб було зручно займатися в тренажерному залі або в реабілітаційному центрі. В змаганнях «Честь, гідність, свобода» учасники зіграли за правилами баскетболу 3 на 3. Більше відео із заходу ви можете подивитися у програмі «Об'єктив».